Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій, які стались на цей час. 165 військовослужбовців Національної гвардії України повернулися з зони операції об'єднаних сил. Бойове завдання виконували на території Донецької області. Бойовиків разом з їхніми близькими та колегами зустрічала і наша Олена Міщенко. На території частини Національної гвардії зібрались батьки та родичі військових. З хвилини на хвилину сюди заїде колона техніки, і вони зустрінуться. Володимир – військовослужбовець на пенсії. Каже, рішення сина піти служити на контракт підтримував. Перший раз виїжджав на півтора місяця. Перший раз він поїхав на півтора місяця, а другий – на три місяця. Чекаємо з нетерпінням, хвилюємося. Він пішов з цієї частини за направленням до Харківської національної. Звідти повернувся назад. І потім у зону АТО. А от Вірджинія Миколаївна говорить, на таке рішення свого сина не очікувала. Почувала себе, звичайно, дуже тяжко. Мені було дуже тяжко, дуже важко, умовляла. Але все одно він треба. Я не можу більше говорити, вибачте. Хвилини очікування. З зони проведення операції об'єднаних сил військовослужбовці повертаються, виконавши задачу, поставлену вищим керівництвом. Порушення військової дисципліни не трапилося. Після цього військовослужбовцям будуть надані вихідні дні, близько 15 діб. Далі вони повертаються та виконують поставлені службові бойові завдання. Чутно сирени. Колона заїжджає на територію частини. Нацгвардійці виходять з автобусів, шикуються. Одразу переходять на плац. Поздравляю з прибуттям на рідну землю! Молодці, втрат не було, майже всі виконували завдання. Добре, дякую вам за службу. Зараз з нагоди прибуття та відзначення кращих заступнику зачитати наказ. Наші полковники, командир першої роти майор Мушанський за вашим наказом прибув. Серед нагороджених був і Денис Гіпік. Це була його четверта ротація. Спадковий військовий. Батько служить в цій же частині. Моєю мрією всього мого життя було стати офіцером. Я її присвятив ще з самого малку. Ще з 9 класу я пішов зі школи і поступив до військового ліцею у місті Києві. Після чого, як правило, всі з військових ліцеїв вибирають своє майбутнє життя у різних родах військових формувань. Я вирішив відійти до служби до внутрішніх військ. Попереду 2 тижні відпочинку, але командування попросило військових не вимикати телефони. Олена Міщенко, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини. Ім'я нового директора «Миколаївелектротрансу» оголосили на засіданні трудового колективу підприємства. Ним став депутат Миколаївської міської ради, голова транспортної комісії Володимир Євтушенко. Посаду він обійматиме протягом півроку. Ну, я не знаю, подивлюсь. Потрібна буде і далі моя робота, моя участь у цій роботі чи ні. Мер подивиться, колектив подивиться. А головне я, яке рішення я оберу. Сьогодні потрібно розбиратися у цій проблемі. Це повинен хтось робити. Нею повинен хтось займатися. Хто це буде, я Євтушенко, чи це буде Ісаков, це вже не важливо. Важливо ті завдання вирішувати, які поставлені перед підприємством. А вони, ви самі чули, сьогодні знаходяться у дуже важкому становищі.
Більше інформації у наступному випуску ТНМ. Ну а ми продовжимо. Олексія Казимірова заарештовано на 2 місяці. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та розмір застави 650 тисяч гривень оголосили у п'ятницю 5 травня в Центральному районному суді Миколаєва. А вже сьогодні о 13:30 в апеляційному суді міста розглядатиметься апеляція щодо вироку, який був винесений. У залі працюватиме наша знімальна група, тож більше подробиць у випусках ТНМ надалі. Нагадаємо, 1 лютого 2011 року Олексій Казиміров збив 20-річну Юлію Каланчову. З місця ДТП втік. Від отриманих травм жінка померла. Тоді, за вироком суду, він отримав 6 років позбавлення волі та мав сплатити грошову компенсацію батькам дівчини, які стали опікунами її маленької дитини. Від в'язниці Казимірова врятував діагноз – в довідці вказаний пухлина головного мозку. Що прокуратура ставить під сумнів? Після того Казимірова за кермом різних автівок неодноразово зупиняла поліція через правопорушення. І до інших подій. Миколаївських жінок привітали з їх міжнародним святом Днем Матері. Які сюрпризи підготували для них – далі. П'ятий рік поспіль для миколаївських жінок організовують святковий концерт. Дітки наші маленькі будуть сьогодні вітати від наймолодших до найстарших. Даруватимуть і вітатимуть сьогодні не тільки своїх мам, а й мам, яких ми сьогодні запросили. Це мами соціальних верств. Тут сьогодні будуть і переселенці, будуть мами дітей-інвалідів, багато-багатодітних сімей будуть. А вітали миколаївських мам діти з багатодітних родин, переселенці, діти воїнів АТО та інваліди. Серед них Домініка Сірінова. Дівчинка розповідає, довго готувалися. І сьогодні хоче привітати найдорожчу для себе людину. Хочеш сьогодні привітати да. свою маму? Угу. Скажи. Так. Да. Сімдесят дві дитини виступали перед миколаївськими мамами. Вітали їх, співали та танцювали. Вони знають, що сьогодні день матері. Повинні станцювати для своїх мам. Але так само я їм пояснила, що будуть присутні інші мами. І кожна дитина, ну, не має чужих дітей. І ось кожна дитина, ось цей шматочок тепла і танцює для своїх батьків. А також дарують і вітають інших мам. Глядачі не приховують свої емоції. Розповідають у захваті від концерту. Внукам ми прийшли сюди на цей концерт вдвоєм. Нас сюди запросили, соцзащити. Нам дуже приємно, що він побачить, звісно, такий концерт, так як ми так не часто не ходимо на концерти, то нам дуже приємно буде на цьому концерті бути. Це здорово, це приємно, це розкішно. І ось я зараз говорю, навіть сльози виступають, тому що це класно. День мами – це такий, коли хочеться всіх обійняти, подякувати всім мамам, бабусям і всім іншим. Дуже приємно, тому що саме більше праці вкладує мама в свою дитину. Тому для мам це свято дуже приємно. Наступного року організатори обіцяють зробити концерт масштабнішим, аби привітати ще більше жінок та подякувати їм за їх нелегку працю. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські філії НСТУ телеканалі «Миколаїв» на час транслювання Євробачення функціонувала фан-зона. Сьогодні ж тут організували майстер-клас сальси. Цього року Євробачення відбулось в Португалії. Саме тому обрали цей танок.
Так, давно прочитав. Нещодавно прочитав статтю французьких вчених. Вони прираховували безліч способів, як можна продовжити життя. І ось саме з усіх танців, які можуть продовжити життя, вони записали сальсу. Костянтин Горлов танцює понад 15 років. Розповідає, це заняття стало для нього сенсом життя. Тож сьогодні для своїх підопічних підготував сальсу. У нас Євробачення в Португалії, і у нас не так давно був у гостях португальський наш знайомий Уга. Він розповідав, як люди ввечері проводять час. Дуже популярно, дуже багато людей різного віку вечорами танцюють соціальні танці. По вечорам танцюють це сальса. Соціальні танці, тобто це сальса. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. Майстер-клас, який відбувся в фан-зоні Миколаївської філії НСТУ, транслювався у прямому ефірі у ранковій програмі «Новий день». В студії місця мало, тільки ось такий невеличкий майданчик, тільки два диванчика для гостя і для ведучого. А от на фан-зоні було місце, ми запросили тренера, запросили всю команду і «Нового дня», і радійників, і техніків наших. Вони дружно підтримали. Михайло Коваль вперше танцює сальсу. Впевнений, в нього все вийшло. Перший раз. Ну, я вважаю, що я танцівник від Бога. Мені добре вдалося. Танці – це круто. Я буду намагатись і надалі запалювати толпу. То що нового та цікавого підготують ведучі наступного разу, ви дізнаєтесь вже завтра о 7:00. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини, Миколаївщина. І поки що це все. Наступний випуск ТНМ вже о 17:00, а я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.